16 листопада в літургійний спомин Божої Матері Остробрамської відбулися похоронні урочистості отця Броніслава Барановського, почесного каноніка Львівської митрополичої капітули, багаторічного львівського сповідника, учня, а згодом і найближчого співпрацівника отця Генріха Павла Мосінга. Святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький у співслужінні з єпископом Харківсько-Запорізької дієцезії Павлом Гончаруком, єпископами-помічниками Львівської архідієцезії Леоном Малим та Едвардом Кавою, єпископом-емеритом Мар'яном Бучиком та численно прибулими священниками і вірними. Після святої меси було зачитано листи із співчуттями від президента Польщі Анджея Дуди та від мера Львова Андрія Садового. Обряд прощання із тілом покійного отця Броніслава звершив єпископ Павло Гончарук, а обряд поховання на кладовищі – єпископ Едвард Кава. Попрощатися із отцем Броніславом і віддати данину вдячності за роки його тихого служіння сповідника і духовного наставника прибула велика кількість вірян та богопосвячених осіб різних обрядів. Отець Броніслав Барановський залишив глибокий слід у житті багатьох людей. Тіло в'язня і мученика-сповідальниці, якщо називали отця Броніслава, спочило на Личаківському кладовищі, поруч із його духовним наставником, отцем Генріхом Мосінгом. Вашу вірю прийняв Бог Отець Всемогący. За правду годне то і справедливе, слушне і збавленне. Życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I gdy rozpadnie się dom doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, wiecznego przymierza, która za Was i za wielu będzie wydana. Виставити співчуття вам, ваше високопресвященство, всечесні отці, і всім тим, хто знав відомого всьому Львову священника Броніслава Барановського. В останніх датах його хвороби і життя. Пожегнаємо змерлого ксьондза Броніслава, що все ціле життя працював і черпів з Христусом. Wysłuchaj nas, Panie. Złożymy ciało naszego brata, kapłana Bronisława w grobie. Twojego Jezus, święta Mario.